Давайте. Я пам'ятаю, як я була мала, що в нас в Кам'янці дуже курортне місце було. Там всі ці фестивалі робили, відбували. То в лісі, там поклали були павільйон, там всі ті фестивалі. Я ще була малою дитиною, я ходила ще дивитися туди. І такий мені жаль, що я вже всі постарила, що я вже не можу цього там подивитися. Ви ще молоді, дівчинку, хто каже? Так, я всі постарила, коли я молода, коли мені всі ці роки вже вернули, що колись були. То я би ще весела була, а то вже мені не жити, треба умирати. Ще морів купити. Ви засмечені, думаєте, де така молода, гарна бабуся? Ви такі гарні маєте внучки, та треба навчити ще так співати, пляшти, вишивати. Ви мені так уж вміли. Кажуть, ніби всі вчили. Це вони всі вчать, то де? А йдуть, Даші, там баба пишіть, співанці. Співати, ну співайте, бо ми зайшли. Дорогі вороненькі, не їздити вами, літа мої молоденькі, як ми жить за вами. Літа мої молоденькі, літа мої буйні. То вже не так. Чому чого можете? Давайте інше якось заспівайте. Давайте ще це Марусю ви. Кажи туду, кажи туду, та й туду, та й туду. Я гадала, що я стара, ніколи не буду. А я всі постаріла, та я всі клопочу. Я робити вже не годна, а віпити хочу. А ти можеш співанці співати, що я там співала? Та чого не можеш? Співанці готова, від роботи вороне мені матінько Христова. Але штука заспівати, але штука вдати, бо чужая сторононька буде всі сміяти. Бо чужая сторононька, та й чужі люди, як я не вдам заспівати, сором мені буде. Яке мала 20 років, досі дивила, на невеличко я калина червону отвила. А тепер я люстро взяла, та й всі подивила, а то я всі не зуміла, заговорила. Лечко ми всі поморщило, всі покрешили, то вже мене не пізнали, як потрібні любили. Та його буде милосердні, де всі краса діла, а чи в полі я, чи в горі, зречка облетіла. Коби мала, то би вдала півбілого світа, коби ми всі завернули молоді літа. Янушки мої милі, де я вас поїду, та бачила співаночки горами посіву. Та буде без співаночки горами співати, я ж не буду молоденька судами вмивати. Молоденька не буде. Я була й молоденька, я пасла корови, мене хлопці цілювали посеред дороги. А тепер ту дорогою мене відтерчили, якась біда обмерзила, ніхто сі не вбив. Бачите, які ви душою молоді, ви кажете собі. Ви, напевне, ще як була просвіта, давно співали? Так. Бо бачу, що голос такий натренований, вмієте співати. То це найактивніший учасник нашої доренської просвіти. Доренської просвіти, так. Горешко солоденька, яка ти побліка, ти казала, що я люблю твого чоловіка. Та я його не любила, любити не хочу. Лише я вижу, що ти дурна, я ці з тобою дрочу. Наші жінки ще вміють гарно жартувати і гарно вишивають вони. Чи не бачимо руками, які вишити нашу? Дуже багато вишито. Я сила вишивала, тільки мене тками.
Щоби мене пізнавали, меже парубками. Я пила й куделечку, лише примірила. Не раз я зі за миленькі віконці дивила. Ти, милий, під віконцем, малий, йде до хати. Поломені веретінце, нема кому зняти. Поломені веретінце, нема кому зняти. Мушу я сі молоденька сама похиляти. Мій милий чорнобривий, мій милий високий, та як піде танцювати, літає як сокіл. А я тобі не казала, мій милий миленький, вставай рано, йди додому, бо вже день біленький. Вставай рано, йди додому, бо вже біла днина, щоб найти, мій миленький, мама не сварила. А як буде моя мила, я мама сварити, а я скажу, що я ходив з гара парити, то мільйони я не така, як я маю співати. Ну, то ви, я за вами, то це будь-яка. Ми би попросили пані Спасішку розказати, ми знаємо її як дуже гарну майстриню вишивки. Людину, яка вміє придумати, гарно вишити, підібрати кольори. А узори які чудесні. А узори чудесні. Все це її добре. Я Марія Спасічка. Марківна. 15 років я ще займаю вишивками. Підбираю кольори, сама узори собі. Я ще задоволюю тим, мені дуже все добре зробити. Це ви самі? Сама придумала, сама вишила, і кольори давала. Що я всім ще задоволюю, мене став строгий. А як ви молодих учите, малих дівчат, що вони так само вміли? Ну, котрі хочеться вчити, я показую, а котрі не хочеться, то не за старенькі. А ви покажіть на наших дівчат. Вчається, не вміли? А от подивіться виставку цих діточок, це вони вишивали? То наші, значить, це їх плоди праці ваші, ви вчите. Ви ваші ровесники, ваші сусіди, вчаті, діти вмійці, все вишиваєте, добре робити. Та я ще не відчувала, що ти мене сами, що ти мене пізнавали, не же порубками. А я плела рукавичку, та вломила шпильку. Дайте Боже здоров'ячко, солодкий Васильку. Вже би не умирати, вже би не жити, то не маю я на кого співаньки лишити. Лишила бим на донечку, вона не співає, хіба на ту зазулечку, що в гаю співає. Ця пісня не імпонує вашій Оксанці, вашій внучці. Вона якраз і співає, вас гарно і вишиває. І вишиває гарно, так. Це ваші внуки? Вони також вміють співати? О, так рада, як Оксанці, як заспіваю, ще сам сидить Юра коло мура, я коло нього. Який мамко Юра файний, пішла би за нього. Який мамко Юра файний, який він хороший. Криса не нас до турками, повинен ремінь грошей. Ой, то це добре, як гроші. Гроші все прийшли. А я пасла білий товар, ніколи не била. То я ж тебе, солодєтко, найліпше любила. Та як собі нагадаю, куди я ходила. Якби ми тепер туди пішла, вже б заблудила. Та горами сніги впали, а я в капелюзі. І я то з мене батір буде, як я оженюся. Господи милостивний, прости мою душу. Сама знаю, що гріх маю, заспівати мушу. Тілком знала співаночок, всім позабувала. Лише мого не забула, що файного мала.
на Сибіру не вчили, а я була 23 роки, так що на Сибіру 23. Але не забули, Сивано? Не забули. Ви були туди, вивезли? Так, так. Якувала та зулечка, не мала де сісти, горівочки мимо пити, колачика їсти. Гості мої приятелі, ви мені ціснили, дай вам Боже здоров'ятко, що ви приходили. Дай вам Боже здоров'ятко, що ви приходили, що ви нашу таку файну хату та й розвеселили. Чоловічку мій добрий, бери бучок добрий, бери мене трошки бити, бомсі взяла пити. Бери мене бучок бити, бучком пізати, ти нікуди не хотіла, трималась і хати. Ну, я думаю, в Кам'янці жінки не ходять, тримаються хати, куди ходять? За старим куди, хто хоче старих? То молодець мій хоче, бо то тірле, а у нас що, ці полумийки наші? Я робила до 59 років, Яремку кожен день, думала, що ніколи, я піду на пенсію, ніколи не подивився в ту Яремку. І так вже ту раз на місяць, бо розкрила за на рік. Я вам, жіночки, дуже дякую, вона була дуже... Дуже приємно. Юра коло мура, а я коло нього. Який мамко Юра файний, пішла б за нього. Ой, Юрочко солоденький. Ні, я була знала, що такий Юр. Ні. Не знала, я не знала, Юру. Ні, то я собі полюбила мамко Юру, Юру. І біда знала, я не знала Юрину натуру. Біда знала, я не знала, що Юра не дете, що Юрка не... Горівко за другими, він буде ходити. Навіть, але ні. Ми бачимо, як твориться пісні. Звіст, знає слова, не знає. Тільки усвінітек, яких я вмію, а я не гонна заспіваю. А де, нагадайте. Ми ще не раз зустрінемося, ще нагадайте. Так, багато ці нагадайте. Ці вам ще не можете співати? Так, жіночки, тепер назвіть себе кожний. Прізвище, ім'я. Кошкіна Євдокія Івановна. Так, жителька? Жителька Дори. Кам'янська. Вулиці Галана, дом, квартира 14. Перша Марія Михайлівна. Вулиця Галана. Кам'янка. Жінки з Кам'янки. Так, все з Кам'янки. У нас Кам'янка дуже. Ми все прекрасно. Пасюк Марія Варсівна в вулиці Кам'янка. Не ходили по горах, ти не співали. Тихо. Кошкін Мар'яна, вулиця Кам'янка. Лисицька Іванка, вулиця Кам'янка.